Вітаю, я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Напружене очікування результатів виборів США завершене. Маємо визначеність. Президентом став Дональд Трамп. Його республіканська партія отримує контроль над Сенатом і, скоріше за все, буде контролювати Палату представників. Для України ці вибори мали б стати початком нового етапу в відносинах між нашими країнами. Адже давно зрозуміло, що прийнята адміністрацією Байдена тактика стримування Росії не забезпечує перемогу України. Санкції і помірковані постачання зброї за 2,5 роки не змогли привести до стратегічної поразки Кремля. Ми не можемо втомитись. Ми не можемо відвернутися і ми не відмовимося від нашої підтримки України, допоки Україна не переможе зі справедливим і міцним миром. Насправді прізвище майбутнього президента США не має значення. Йому все одно доведеться шукати нові підходи до війни в Україні. Трамп міг би просто зробити те, що для нього природно. Припинити бюрократичну метушню та зволікання. Дати українцям ті дозволи, які їм потрібні. А потім, коли Путіна відкинуть, він міг би запропонувати мирну угоду. До того ж, ніхто не знає, як бачить роль США у війні в Україні новообраний президент Трамп. Україна не виграє цю війну. У них закінчуються люди, у них закінчуються солдати. Вони втратили так багато людей. Війна в Україні не мала починатись, а тепер Путін захопить Україну. Я сказав: Володимире, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру грьобаної Москви. Хтось намагається вгадати плани Трампа по його передвиборчій риториці. Але це не має особливого сенсу, адже давно відомо, що всі виступи у виборчій кампанії розраховані не на зовнішню, а на внутрішню аудиторію, саме на американських виборців. При цьому різкість або м'якість висловлювань напряму залежить від даних соціології. Кандидат говорить те, чого від нього очікує виборець в умовному Мілуокі, а не хтось там в Києві, Брюсселі чи Пекіні. Про розбіжності між риторикою Трампа і його фактичними діями відносно України, в принципі, нам всім давно відомо. Буквально місяць тому в New York Times вийшла ґрунтовна стаття про те, як змінювалися погляди Трампа на Україну з часів його першого президентського терміну. І там в деталях з датами, іменами, конкретними прикладами описується, як приймалися рішення щодо підтримки України, постачання нам зброї. Але водночас красномовство Трампа було мало сумісним з дійсним станом речей. Але в оточенні Трампа почав вимальовуватися темніший портрет України як країни, що наповнена політичними ворогами Трампа. Коли образа Трампа до України почала наростати, деякі з його радників безуспішно намагалися переконати його в безпідставності теорії змови. Путін працював над тим, щоб закріпити в голові Трампа ідею про те, що Україна – це не так завзята молода демократія, яка прагне глибших зв'язків із Заходом, а не керований російськомовний сусід, яким керують тіньові олігархи та корумповані чиновники, які прагнуть допомогти обрати Гіларі Клінтон. Похмурий погляд Трампа на Україну спочатку не призвів до будь-яких фундаментальних змін в американській політиці, оскільки помічники та радники скерували Трампа до відносно агресивної позиції щодо Росії. Трамп сказав Путіну, що його адміністрація розглядає можливість надання зброї Україні. «Що ти думаєш?» – запитав містер Трамп, на що Путін сказав, що це було б помилкою. Під час дебатів минулого місяця з віце-президентом Камалою Гарріс Трамп ухилився від прямого запитання про те, чи хоче він, щоб Україна виграла війну. Поїздка Зеленського до Пенсільванії минулого місяця знову розлютила Трампа. Ці приклади не обіцяють, що при Трампі Україні буде легше. Вони лише дають привід для висновків, що риторика 47-го президента США не є ключовим фактором, який дозволяє з впевненістю передбачити стратегію американської політики стосовно війни в Україні. У нас дуже хороші стосунки. І у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми виграємо, я вважаю, що ми вирішимо це дуже швидко. Тут треба додати, що США все ж таки є демократією з міцними інституціями. Президент істотно залежить від Сенату і Палати представників. І хоча республіканці отримали більшість в Сенаті, чимало республіканців налаштовані стосовно Росії і стосовно підтримки України, навіть більш радикально, ніж адміністрація Байдена. Зараз Сполучені Штати дотримуються політики,
згідно з якою Україна не може використовувати зброю, надану їй країнами НАТО та США, для нападу на військові цілі на території Росії. Але українці повинні мати можливість відповісти. Наразі в адміністрації Білого Дому це вважають провокацією. Власне, перший удар з боку Росії був провокацією. Українці повинні могти захистити себе. Саме міцні інститути, які формувалися протягом 250 років, дають підстави для обережних висновків, що кардинального розвороту від підтримки України до фактичної підтримки Путіна, скоріш за все, не буде. Вони полюбляють казати, що я був другом Росії, що я працював на Росію, що я був російським шпигуном. Ці люди хворі. Іншими словами, перемога Трампа не є гарантією здачі України Путіну. Це лише символічна точка, після якої відносини України і США вийдуть на інший рівень. Але чи буде він сприятливим для України – це питання, відповідь на яке ми дізнаємося досить скоро. Державна політика Сполучених Штатів безсумнівно впливає на перебіг війни в Україні. Однак цей вплив не йде в жодне порівняння з тією роллю, яку відіграє сама Україна і українське суспільство. Тож, незалежно від розвитку ситуації в політичній системі США, нашим завданням залишається зберігати внутрішню єдність, підтримувати ЗСУ, не допускати хаосу в державному управлінні, викорінювати корупцію, яка в нас в час війни стала справжнім мародерством, і працювати на благо наших захисників як в лавах ЗСУ, так і в тилу, забезпечуючи все необхідне для оборони країни, держави і нашої нації. Друзі, якщо вам була цікава сьогоднішня розмова і ви хочете отримувати більше оновленої і корисної інформації, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і написати коментар. Не забувайте, тут розмови про важливе для України, про наше майбутнє, яке ми будуємо разом з вами. Дякую, що залишаєтеся на зв'язку. До нових зустрічей.